зменшення експлуатаційних витрат на 30%, збільшення потужності на 40%. Перший локомотивний двигун КАТ-3508 від «Цепелін Україна» уже в роботі на коліях українського агрохолдингу. Платформою для модернізації став широко поширений маневровий тепловоз радянських часів ТГМ-4А. Ми займаємось сервісним обслуговуванням, капітальними ремонтами та модернізаціями маневрових та магістральних локомотивів. Нашими клієнтами була поставлена задача по проведенню комплексної модернізації маневрового локомотиву ТГМ-4. Для реалізації цього проекту ми звернулись до компанії «Цепелін Україна» як офіційному дилеру та надійному постачальнику локомотивних двигунів «Катерпілер». Поставлений компанією «Цепелін Україна» восьмициліндровий двигун КАТ-3508 має на 10 літрів менший об'єм і вищу потужність до 1000 кінських сил при крутному моменті 4263 ньютон-метрів. Компактний, надійний, продуктивний двигун дозволяє працювати легше, швидше, ефективніше, економлячи час та паливно-мастильні матеріали. Зменшення вібрацій та шумового навантаження плюс дотримання екологічних стандартів. Модернізуй свій бізнес з «Цепелін Україна».